Друга наша вимога – це зниження похідного бар'єру принаймні до 3%. Є дуже різні думки в суспільстві. Одні вважають, що бар'єр повинен бути високий, інші вважають, що він повинен бути низький, ну, майже зовсім, щоб не було. Насправді, для чого придуманий бар'єр, який існує понад 100 років вже в Європі виборчих системах? Бар'єр придуманий для того, для трьох цілей. Перша ціль – це щоб в парламент не потрапляли екстремістські групування, тому що завжди якийсь низький процент людей може підтримувати екстремістів. В нашому випадку це можуть бути різні там нацисти, комуністи, якісь радикали, ну розумієте, які можуть сповідувати якісь ідеї, які дестабілізують суспільство. Другий момент – це щоб не проходили так звані технічні проекти, тобто люди, які взагалі проходять ну, з метою насправді посилити своїх партнерів якусь крупну політичну силу. Так? Але під іншим обов'язком. І третє, це для того, щоб парламент ну, працездатний, щоб не було в ньому 15-20 фракцій. Так? От для цього придумано бар'єр, він успішно діє.